О пів на 11 під стінами Миколаївської міськради зібралися волонтери та члени громадських організацій. Чекають на початок сесії, аби висловити свої думки з приводу конфлікту між захисниками собак та прихильниками методів комунального підприємства «Центр захисту тварин». Прийшли з метою підтримати програму, де йдеться про безповоротній відлов. Це ненормально, це злочинно навіть, якщо собака на вулиці без повідка і без господаря. Це злочинність як до самої собаки, це загроза її життю, так і до жителів міста. Люди з обох сторін, як за, так і проти, для того, щоб собаки знаходились на вулиці. Ви бачите, цивілізовано вирішуємо питання, диспут, суперечки, по-людськи намагаємось вирішувати всі питання. Альберт Панченко на сорочку начепив наліпку у вигляді жовто-блакитного серця. З цією ідеєю я ознайомився вже тут на місці. Дівчата вирішили якось обозначити. З цією ідеєю я ознайомився вже тут на місці. Дівчата вирішили якось позначити, відокремитися або визначитися серед гостей сесії міської ради, щоб було зрозуміло і видно тих, хто підтримує законне рішення. А воно це законне рішення, гуманне, бо законодавством прописано відповідно до європейських норм і правил поводження з тваринами. В цілях безпеки на вході до міськради поліція проводить поверхневий обшук. Директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобройський розповів, що готовий обговорити з захисниками тварин свої методи регулювання чисельності собак у місті та вислухати їх рекомендації. Я готовий до компромісів, до розмов, до обговорення, але ці люди, вони не хочуть, їм це не потрібно. Їм потрібен скандал, їм потрібна тільки їх позиція, яка одна єдина вірна. Так не буває. Я готовий розробляти навіть з ними, там, вносити корективи до якихось програм. Все це розробляти. Має бути якийсь здоровий компроміс. Захисники собак наполягають на своєму. Вимагають, аби Олександра Голобройського тимчасово відсторонили від посади директора центру. Перевіряти роботу підприємства в той час, як директор, роботу якого зібралась перевіряти комісія, а також його співробітників, все ще займає посаду і може перешкоджати тим чи іншим чином діям роботі цієї комісії. Отже, ми просимо тимчасово відсторонити директора підприємства Голобородського Олександра Леонідовича, для того, щоб робота комісії була максимально чесною. Депутат міськради В'ячеслав Апанасенко підтримав захисників собак. Я прошу вас, як місцевого голову, дотримуватись закону та виконувати рішення міської ради. По-перше, ви мали право, як міський голова, накласти вето, якщо ви не згодні з цим рішенням або маєте якісь зауваження щодо його законних якісь підстав. Вчора на прес-конференції ви заявили публічно, що ви не будете виконувати чи підписувати один з пунктів цього рішення. Тобто ви маєте зауваження, але ви підписали це рішення. Міський голова Олександр Сінкевич не бачить законних підстав відстороняти Олександра Голобройського від посади. Ви кажете про відповідальність? Я вам кажу, що я беру на собі відповідальність і не збираюсь підписувати відсторонення ані Голобородського, ані Рєпіна, ані будь-кого іншого без законних на то підстав. Після того ви озвучили факти, які можуть бути початком порушення кримінальних справ та чи будь-чого поліцією. Якщо в поліції насправді мені нададуть інформацію про вчинення тих чи інших осіб, тих чи інших кримінальних порушень, дій, і я отримую рекомендації про відсторонення тих чи інших посадових осіб, я так і зроблю. Сьогодні я жодних документів, окрім голословних висловлювань, не отримував. Свою думку стосовно конфлікту між захисниками собак та противників собак на вулицях міста висловив представник національного корпусу Денис Янтар. Запропонував міському голові зібрати усі сторони конфлікту на круглий стіл. Криками нічого не зробиш, істериками нічого не зробиш, тільки конструктивний діалог. Я знаю, що надавалися програми, які знову-таки повинні бути винесені на сесію, щоб врегулювати цей момент. Знову ж потрібно людей з громадськості, які і з одного боку, і з другого нормальних посадити за цей стіл переговорів, щоб вони теж вносили свої корективи. Тому що якщо ми цього не зробимо, суспільство буде і далі розколюватися, у нас будуть конфлікти.
Адвокат Володимир Лісняков наголосив, що відповідальність за безпритульних собак на вулицях міста несе Миколаївська міська рада. Тому і за постраждалих від вуличних собак відповідає також вона. Оскільки поки ці собаки знаходяться на вулиці, міська рада є їхнім власником і відповідає за них, то відповідно до закону про запобігання жорстокому ставленню до тварин, саме міська рада, саме ви відповідаєте по всіх матеріальних і моральних збитках, які були понесені людьми. На липень 2018 року більше 400 людей постраждали від нападів собак, диких собак. Не домашніх, а саме тих, які знаходяться у цьому непонятному статусі безпритульності. І за них відповідає міська рада. З урахуванням швидкості розгляду судових процесів, десь в 2020 році, влітку, будуть винесені остаточні рішення про стягнення величезних коштів з міської ради, з міста Миколаєва, з громади міста Миколаєва, на рахунок цих людей, які звернуться до мене або до моїх колег-адвокатів щодо захисту своїх конституційних прав і відшкодування матеріальних і моральних збитків. Чому вони можуть це зробити? Тому що до сих пір немає жодного правового регулювання цього питання. Ви півроку, 7 місяців нічого не зробили. Антоніна Галкіна запропонувала дізнатися думку стосовно регулювання чисельності безпритульних собак у миколаївців. Я пропоную, що перше, опублікувати всі існуючі варіанти міської програми обращення з тваринами на тому сайті, де буде можливість організовано обговорювати цей документ. Тобто, дуже важливо... Я пропоную, що перше, опублікувати всі існуючі варіанти програм поводження з тваринами на тому сайті, де буде можливість централізовано обговорювати цей документ. Тобто, дуже важливо обговорення документа, щоб люди, у яких є заперечення, могли брати в обговореннях програми. Наступне, дуже важливий аспект, який не висвітлений в жодній з програм, це створення сайту. Одним з найважливіших аспектів, щоб ми не говорили, має стати створення сайту, реєстру існуючих тварин, яких можна забрати, з реєстром офіційно зареєстрованих притулків, в які можна прийти, подивитись тварин і вибрати. Усі пропозиції депутати врахують під час ухвалення програми поводження з тваринами та регулювання чисельності безпритульних тварин міста Миколаєва на 2018-2022 роки. Під час засідання міський голова запевнив, що до прийняття рішення стосовно програми евтаназію проводити більше не будуть. Затвердження програм винесуть на наступну сесію Миколаївської міськради. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.